дружен, не страшны тревоги, нам любые дороги дороги. Ну що ж, всі номінанти достойні, погодьтеся, але у номінації «Кращий вокальний виконавці року» перемогу здобув арт-гурт 102FM головного управління Національної поліції України у Херсонській області. Вітаємо вас, рідні, дорогі! Ми кажемо! Ромка, от і ти, як фронтмен, дочекався свого гран-прі. Тримайте це вашому колективу на удачу. От такий червоний півник. Ну, нарешті. Вітаємо вас. Ну і знаємо, що є таке у вас оригінальне привітання для наших телеглядачів. Це відео-привітання. Давайте подивимось. Такі новорічні різдвяні побажання від арт-гурту 102FM провітали, поздоровлення пролунали, ви побачили їх у нашій студії. Так ми проводимо предсвяткові такі дні. Ага, отак, у релаксації такі, так? Така музика, знаєш, нікуди не поспішаєте, ніяких корпоратив, нічого. Ну, це в цьому квіті. Ага. Ну, просто Ромка, бачите, не хоче відкривати всіх секретів. У складі арт-гурту головного управління ми хочемо привітати, ну, по-перше, як поліцейський гурт весь Херсонський регіон, щоб ці новорічні свята у нас пройшли без жертв, це по-перше, щоб ви не дзвонили, а якщо є така нагода подзвонити 102, то тільки поздоровити поліціянтів із Новим роком, але ні в якому разі не запросити. А можна взагалі, ну, такі виклики робити? Зараз навчить Ромка. Я скажу так, можна, але жартувати треба акуратніше, бо за виклик, який не відповідає дійсності, це відповідальність передбачена. Так що, якщо ви просто подзвоните 102 і побажаєте провести Новий рік, ну так сталося, що чергові вони чергують і насторожі стоять і в усі новорічні свята, щоб нам було спокійно відпочивати. І тому я так вважаю, ми впевнені, що ви будете достойними відпочивальниками. Ну що ж, і я хочу, щоб долучилися до твоїх побажань всі учасники гурту. Прошу, Тома, Ігор. Іринку ми сьогодні вже чули і побажали. Нас Томік любить говорити, особливо з утра. О, так, вона найбалакучіша. Ну що ж, хочеться, мабуть, пожелати. Ми желали вже здоров'я всяческого, ми желали
всего-всего-всего хорошего. Я вот, когда Лена упомянула о времени, как его проводят, я хочу пожелать всем нам и вам, и нашим зрителям, чтобы у нас было больше свободного времени, больше времени легкого, которое можно потратить на себя, на своих близких. Игорь, я прошу прощения, расскажешь потом нам, как, что такое свободное время. Обязательно. А наболевшим. Я ж не могу тоже рассказать. Це звичка Чухалова перебивати. Вибач, що ми говоримо, коли ти перебиваєш. Зарази. Поэтому побольше свободного времени, побольше веселья, хорошего настроения, улыбок и еще, наверное, давайте снега закажем. Килограмма два хотя бы, вот каждому. На голову! Снег в студию, пожалуйста! Дякуємо вам. Ну і хоча б, якщо не за вікном сніжок, то у вашій сьогоднішній пісні. Нехай він буде. Обов'язково. Давайте, пісня. У леса на пушке жила зима в избушке. Она снежки солила в березовой кадушке. Она сучила пряжу, она ткала холсты, ковала ледяные, да над реками мосты. Потолок ледяной, дверь скрипучая, за шершавой стеной тьма колючая. Как шагнешь за порог, всюду иней, а из окон порог синий-синий. Потолок ледяной, дверь скрипучая, за шершавой стеной тьма колючая. Как шагнешь за порог, всюду иней, а из окон порог синий-синий. Ходила на охоту, ковала серебро, сажала тонкий месяц в хрустальное ведро. Деревьям шубы шила, дарила санный путь, а после в лес спешила, чтоб в избушке отдохнуть. Потолок ледяной, дверь скрипучая, за шершавой стеной тьма колючая. Как шагнешь за порог, всюду иней, а из окон порог синий-синий. Потолок ледяной, дверь скрипучая, за шершавой стеной тьма колючая. Как шагнешь за порог, всюду иней, а из окон порог синий-синий. Потолок ледяной, дверь скрипучая, за шершавой стеной тьма колючая. Как шагнешь за порог, всюду иней, а из окон порог синий-синий. Артгурт 102 FM Головного управління Національної поліції України у Херсонській області сьогодні співали для вас і вітали вас із наступаючим Новим роком. Яночка, зачекаємо так. Теж подарунками сьогодні. О, я люблю подарунки. Ти фізично йди до нас, якщо можеш. Можу. Поближче. Ми поки ти не бачила, поклала цей подаруночок під ялинку. Тому будь ласка. Як романтично. Це ми. Це для того, щоб ти розвертайся. Це для того, щоб ти завжди знала, що ми разом прокидалася з тобою і лягала спати за однією думкою, відмічала дату. Давай таким чином зробимо. Давай, да? Давай. От сюди вже поставимо. От. От, на перше число, це такий відлік у нас буде в 17-му році. Лен, і кожного дня, перелистаючи, отак от доба прийшла, перелиснула, згадала нас. Якщо є бажання, зателефонуй, запросила каву, так. От, тому, отак, щоб наступний рік ми також і разом із тобою проводили час. Дякую, Ромчику, дякую, мої кохані, мої
новенькі люди. Дякуємо подружкам і друзям за таке свято, яке ви тут створюєте. Ну, а далі трохи музики на телеканалі Скіфі.